Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Німіщуків. Приїхали сьогодні на пасіку трішки щось поробити. Бджола активно працює, носить вербовий мед, вербовий пилок. Є такі сім'ї, що підлили на рамках, видно реально, але це не суть у тому. Суть у тому, що ми зараз робимо. Ми вже показували, як ми трішки канді ставили. Зараз наша задача подивитися на наявність бджоли. Бджоли значно вже збільшилося. Не просто вона розійшлася. Зразу візуально видимо, тут гарна обсидка рамок, хоча бджола, усі розуміють, і в роботі, і літає. Забрати оці кульки, щоб їх там не путали. Хтось переживав за пластини, їх вже можна викидувати. 2-3 дні постояли,